Відтепер паспорти лише біометричні. Скільки коштує виготовлення і куди звертатися, аби зробити перший крок до омріяного безвізу, дізнавалася Альона Гуленко. У Пілятинському відділенні Державної міграційної служби людно. Працівники кажуть, що із запровадженням безвізу з країнами Європейського Союзу роботи в них побільшало. Щодня приймають 30-40 осіб. А вся річ у тому, що тепер закордонний паспорт можна виготовити в Пілятині, а не їхати в сусідні Лубни, як було раніше. В березні цього року нам привезли дане обладнання. Зараз ми виготовляємо, крім закордонних паспортів, також внутрішні біометричні документи, тобто паспорт внутрішнього зразка для оформлення цивільно-правових угод на території України. Але він вже в формі не книжечки йде, а звичайно ID-картки. Паспорт громадянина України у вигляді ID-карти тепер видають з 14 років. У 18 і через кожні 10 років картку потрібно змінювати. В карті також вказують податковий номер особи. Діючі паспорти старого зразка міняти не потрібно. Паспорт ID-картка. У нас для осіб, які отримують його вперше, тобто це 14-16 років, можливо 17 років, вона безкоштовна. В подальшому коштує 279 гривень, якщо в нетерміновому порядку, якщо терміновий, то 366. Якщо ж особа ще додатково його або втратила, або по непридатності робить, то додатково сплачується ще держмиту в сумі 34 гривні. На закордонний паспорт коштує в звичайному порядку 557 гривень 32 копійки, в терміновому порядку 810 гривень 32 копійки. Для оформлення документу потрібен паспорт та податковий номер. Спеціаліст міграційної служби опрацює ваші дані, зробить фото, на якому ні в якому разі не можна посміхатися, візьме відбиток пальця та електронний зразок підпису. Чекати документ місяць, якщо терміновий – до 2 тижнів. Якщо дитинки закордонний паспорт оформляє, так як закордонний паспорт виготовляється зараз з народження, то потрібно додатково принести фотокартку 10x15 і свідоцтво про народження дитинки береться. Приходить один з батьків своїм паспортом і все. Якщо є з дитинки податковий номер – податковий номер. Якщо дитині є 12 років, то відвідати міграційну службу доведеться, щоб залишити відбитки пальців. Вони не зберігаються в нашій системі, саме закордонних паспортів. Вони знищуються, знаходяться тільки в людинки на пальчиках і на закордонному паспорті більше ніде. Закордонний паспорт сьогодні можна замовити в будь-якому місті, незалежно від місця реєстрації.